Освети нас лицом Твоим, дабы познали на земле путь Твой, во всех народах спасение Твое. Да восхвалят Тебя народы Божии. Да восхвалят Тебя народы все. Да веселятся и радуются племена, ибо Ты судишь народы праведно и управляешь на земле племенами. Да восхвалят Тебя народы Божии. Да восхвалят Тебя народы все. Земля дала плод свой. Да благословит нас Бог, наш Бог. Да благословит нас Бог, и да убоятся Его все народы. И один псалом 47 на украинской мове. Усі народи плещіть у долоні з радості, вигукуйте Богові голосом радості, бо Бог грізний вседержитель, цар великий усієї землі. Він підкорив народи і племена під ноги наші, він вибрав нам нашу спадщину, красу Якова, котрого він полюбив. Бог вознісся посеред веселих вигуків, вознісся Господь посеред звуків сур. Співайте Богові, співайте, співайте нашому цареві, співайте, бо Бог цар усієї землі. Співайте Йому псалом похвали, бо Бог царю над народами. Він сидить на святім своїм троні. Вельможі землі зібрались на народу Бога Авраамового, бо щити землі Божі, Він звеличений. Амінь.